Диванна незалежність – українська незалежність. Акцію під таким гаслом організували сьогодні на Покровській площі в Сумах. Що пропонували зробити перехожим – дивіться далі. Імпровізований диван з табличками, що уособлюють активну небайдужу позицію. Таку інсталяцію сьогодні опівдні створили у сквері на Покровській площі в Сумах. Перехожі могли тут сфотографуватися, а також із допомогою організатора акції скласти звернення до міської влади. Якщо громадяни не будуть залежуватись на дивані, а будуть активними, то власне вони будуть рухачами і вони будуть сприяти українській незалежності в цілому. Ми можемо допомогти організаційно, а ми можемо допомогти скласти звернення, зареєструвати петицію, створити громадську ініціативу. А зараз ми також лобіюємо, можна сказати, місцеву ініціативу, бо мало хто знає, що лише 22 людини можуть двічі зібратися, оформити місцеву ініціативу, і відповідно це питання буде напряму розглянуто Сумською міською радою. Акція всеукраїнської ініціативи «Активна громада», окрім Сум, сьогодні відбувається ще в 20 містах України. В інших регіонах, окрім такого персонажа, як Нехочуха, люди можуть сфотографуватися також з так званими почекуном та завтраменом. Я прийшов на акцію і показав тим, що навіть таку, може, негарну погоду під дощиком, я готовий прийти, написати заяву, наголосити на якісь проблеми. Які ви проблеми виокремили? Я виокремив такі проблеми, як проблема з добиранням в університет, бо я живу на вулиці Кондратєва, навчаюсь в університеті. І добирання дуже важко, і я б хотів би, щоб запустили тролейбуси з гарним розкладом до СумДУ і до педагогічного університету. Потрібно долучати громаду до активної діяльності взагалі і до змін в місті, тому що зміни не творюються просто якимись там людьми, які сидять в Сумській міській раді або декількома активістами. Зміни творяться лише, коли всі люди хочуть щось змінювати. Анна Книжта, Сергій Лазаренко. На часі новини. Акція тривала впродовж 2 годин. За цей час люди склали 4 заяви. Стосуються вони транспортних проблем обласного центру та освітлення парку імені Кожедуба. Усі звернення організатор пообіцяв днями передати до міської ради.